Долар та євро у обмінниках поповзли догори. За останні кілька днів на 3-5 гривень валюта здорожчала. Причина – з 21 травня Нацбанк скасував обмеження курсу для продажу готівкової валюти в банках. Про це повідомили у прес-службі НБУ. Нагадаємо, досі діяло відхилення до 10% від офіційно встановленого курсу, який залишається фіксованим. Зважаючи на ситуацію в Україні, це прогнозований результат, тому повністю влаштований. Я думаю, так буде відносно ріса, пізніше буде стабілізація. Які наслідки цього, як думаєте, для нас, простих людей? Ми маємо зважати на ситуацію в Україні, тому так, безперечно, наслідки будуть для всіх, для кожного громадянина. Хто не пішов на фронт, відповідно, буде платити хоча б власне гаманця. Я звідки знаю, чим? Така економіка у нас, тому що війна, мабуть. Тому і виросло все. Бензин виріс. Валюта виросла, економіка стоїть, та й все. Ну, в першу чергу на людей вплине. Люди бідніші стануть, та й все. Два рази бензин піднявся, буде все два рази по продуктах. Всі продукти возяться на бензині. Все, тому так і буде. Все, що ми купуємо за валюту, то все підніметься в ціні. Бензин, значить продукти підуть. Бо кожну пачку сірника будуть везти окремо. Ну. Та й отак. Долар дуже виріс, а євро ніби як не дуже. У всьому світі, я так думаю, долар обезцінився і здешевів. І став дуже дешевий. А у нас чомусь він росте і незрозуміло чому. Скасовано Нацбанком обмеження щодо курсу, за яким банки списують з рахунків клієнтів кошти в гривні при розрахунку гривневими картками за кордоном. Також тимчасово зменшили щомісячний ліміт на зняття за кордоном готівки з гривневих рахунків, відкритих в українських банках, до 50 тисяч гривень в еквіваленті зі 100 тисяч гривень, як це було раніше. Регулятор вважає, що це дозволить знизити ризики відпливу капіталу, зменшити можливості для спекуляцій. Закарпатська область, вона межує з 4 європейськими країнами, то з'явилося таке поняття серед населення, як фінансовий туризм. Тобто, користуючись саме десь різницею між курсами офіційними, які встановлені Нацбанком, а також курсами, які надають суб'єкти господарювання у фінансовій сфері, сформувалася можливість знімати готівкові кошти за межами України і обмінювати їх з різницею між курсом НБУ, що дає можливість людям заробляти цю різницю. Діє заборона на операції, що порушують вже запроваджені обмеження або сприяють їхньому уникненню. Наприклад, переказувати кошти з метою надання кредитів нерезидентам, крім фінансових установ. Надавати кредити юридичним особам у гривні для погашення кредитів в іноземній валюті. А також змінювати валюту виконання кредитних договорів, укладених з юридичними особами, крім банків, з іноземної валюти на гривню. Ці кроки регулятора направлені на врегулювання валютної ситуації і стабілізацію економіки.